Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art і в нашому музейному психосоціальному хабі «Місце сили». Сьогодні ми з вами намалюємо квітку сили. Коли ми дивимося на квітку, нам першими впадають в око її розкішні пелюстки. Деякі з них вражають розмаїттям кольорів. Деякі темні, ніби оксамитові, повні аромату чи смороду, тягнуться до неба чи схилені до землі. Деякі мають куменні верхівочки на пелюстках, інші глибоку чашу, як лілія. Або нагадують сердите обличчя, як фіалка триколірна. І хоча квітки мають різний вигляд, проте вони мають схожу будову. Влітку ці яскраві квіти приваблюють погляд. Це насправді стійкі квіти. Ви, мабуть, помічали, що у спеку це єдині квіти, які довго залишаються свіжими і довго не в'януть. Чорнобривці – справжній приклад стійкості і сили. Але це ще й оберіг. Одного разу мене попросили намалювати квітку оберіг сім'ї. Я довго перебирала квіти і зупинилася на чорнобривцях. Адже чорнобривці – це і символ вірності, і символ любові, і символ країни. Адже чорнобривці – вишивала мати на рушниках, проводжаючи дитину або чоловіка в дальню дорогу. Яскраві жовтенькі чорнобривці – це ще й символ багатства, адже своєю формою і кольором вони нагадують золоті монети. Для стилізації чорнобривців сьогодні нам знадобиться червона фарба, синя фарба, її ви не побачите на малюнку, але синю фарбу я використовую для затемнення кольорів. Також оранжева фарба, але можна взяти просто жовтий і червоний, змішати і отримати оранжевий. Звісно, жовтий і зелений. Червоний, зелений, жовтий, оранжевий і синій. Ось так. Або жовтий, синій і червоний – основні кольори. Жовтий та синій, змішуючись, нам дають зелений. А жовтий та червоний, змішуючись, нам дають оранжевий кольор. Отже, якщо ви вперше хочете спробувати петриківський розпис, не обов'язково купувати набір фарб. Достатньо буде три основні кольори. Жовтий, синій, червоний. Жовтого нам знадобиться доволі багато. Синього найменше. А червону десь посередині. Розпочинаємо з найсвітлішого кольору. А ще нам, звісно, знадобляться котячі пензлики. Це пензлик, який виготовляється з котячого хутра власноруч. Або його можна замовити у майстра. Ми з котиком виготовляємо такі пензлі. Тож, кому потрібно, пишіть в коментарі або в групі. Сьогодні я використаю набір пензлів з трьох. Великий, середній і довгий тонкий
для дрібних ліній. Це моє улюблене поєднання котячих пензлів, хоча їх, звісно, може бути більше. У мене в роботі буває до 10 котячих пензликів. Але для такої невеличкої роботи достатньо буде 3. Або ж можна і одним обійтися. Буде дещо складніше, але теж можна. Розпочну з жовтої фарби. Жовтий колір задає настрій нашій мальовці. Додає сонячного відтінку. Я промалюю жовтим кольором підложку до нашого листя. Спочатку кінчиком пензлика обводжу контур, а тоді наповнюю мазочками. Це наша улюблена форма горішок. На каналі Ukrainian Art ви можете знайти уроки з петриківського розпису. Деякі уроки закриті під спонсорство, тож ви можете підписатися на наш канал і отримувати ексклюзивні уроки. Адже нашому каналу потрібна підтримка для розвитку. Дякую всім, хто вже підписався, хто ще підписується. Але досить багато і відкритих уроків для тих, хто не хоче оформлювати підписку. Тож, запрошую, ставте вподобайки цьому відео, щоб мої відео траплялися вам частіше. Це також підтримує наш канал, підтримує україномовний контент в інформаційному просторі. Це в нас буде тільки підложка, тому швиденькими рухами дуже не вимальовуємо. Головне – підкреслити форму. Це ті мазки, які нададуть світла. Їх буде майже не видно в мальовці. Але саме вони зададуть сонячного настрою. В петриківському розписі жовтий колір майже завжди використовувався. Адже, згадаймо, петриківський розпис, він був винайдений, створений для оздоблення оселі. Для того, щоб зморений роботою селянин, прийшовши в хатину, побачивши сонячний розпис, трішечки відволікся і набув сили для подальшої роботи. Отже, у нас в роботі 3 листочки. Я ескіз прикріплю, напевно, перед цією роботою у відео. Ви зможете зробити скріншот. Також надам в групу ескіз роботи. Або ви можете
промалювати ескіз самостійно, намалювавши квітку і два листочки. Класична петриківська композиція. Далі. Жовтим кольором я промальовую зернятка. Це все ще я роблю середнім пензликом. У нас в роботі обов'язково має бути бутон. Взагалі бажано, щоб в роботах з петриківського розпису, в композиціях були декілька стадій розвитку квітки, як то бутон, напіврозпущена квітка, повністю розкрита квітка. Не обов'язково, але бажано. Тоді композиція буде виглядати довершеною. І навіть в такій невеличкій композиції, як я зараз малюю, я зробила велику квітку, листя і невеличкий бутончик задала. І ще трішки жовтого я дам в пелюстки квітки. З одного боку і з іншого. Це верхній пелюстець. Наступний колір по яскравості буде оранжевий. Оранжевий я хочу дати у корону квітки. Простими зернятками від кінчика на п'яточку. Ось чому зручно працювати пензликами різних розмірів. Хоча, звісно, і одним пензликом можна зробити різного розміру зернятка. Просто не опускаючи пензлик до основи. Але значно зручніше саме працювати різними пензлями, знаючи, що ось цей пензлик дає на повний розмір саме такого розміру відбиточок. Ще додам по зернятку з кожного боку. Так квіточка буде пишніша. Також оранжевий колір я дам в пелюстку квітки. І ось тут вона вже будуть зернятка перекривати жовтий колір. З одного боку. І з іншого боку повторюю те саме. Якщо у вас в процесі роботи виникають питання, пишіть в коментарях. І я з радістю на них відповім, або навіть зніму відповідь. Ця квіточка створюється цей урок завдяки нашій підписниці, яка попросила намалювати, стилізувати чорнобривці. Якщо ви хочете стилізувати якісь квіти, яких ще немає на каналі, або ви не знайшли, пишіть в коментарях. І в один з найближчих четвергів, бо уроки виходять у нас по четвергам, ми будемо створювати з вами. Ще трішечки оранжевого в бутон. Наступний колір буде червоний. Червоний я також даю в бутон. І ось дивіться, я вже взяла великий котячий пензлик і роблю ним в бутон маленькі зернятка. А ось тут він знадобиться на свій повний розмір.
Зверніть увагу, я буду тягнути від гострого, а зернятко я поставлю аж в кінці. Ми з вами малювали цибулинку звичайним пензликом. А сьогодні намалюємо котячим. Трішечки відступаємо і протягуємо. Всі мазочки тягнемо в основу. І так в нас виходить цибулинка. Той самий червоний колір, але я вже беру менший пензлик. І ось так протягую мазочок крапельку. Трішечки відступ. Протягую наступний. Знову відступаю. Це основна умова прибабливості петриківського розпису, коли ми залишаємо досить багато повітря між елементами. А тут короткі мазочки. І ось бачите, тут ми жовтий майже перекрили. В нас залишається тільки такий фоновий натяк. Ось це основна функція жовтого в нашій сьогоднішній мальовці. Настрій роботи ви можете задавати не тільки жовтим. Можете використовувати і інші кольори. Але вони не повинні конкурувати з основною мальовкою, а бути тільки легким натяком. Далі до червоного додаємо краплиночку синього, беремо третій довгий пензлик і додаємо оздоблення у квітку. Оздоблення повторює, ось ці тоненькі мазочки повторюють напрям руху основних мазків. Чим густіше оздоблення, тим ажурнішою буде, багатшою квітка і мальовка. Оздоблення повинно бути контрастним.
можете сфотографувати вашу роботу до додавання оздоблення і після, і порівняти, відчувши важливість цих маленьких тонких мазочків. Якого кольору ще немає в квітці? Вірно, зеленого. Придивіться до листочку чорнобривця. Він має центральну жилку і від жилки має відгалуження маленькі листочки. Звісно, не потрібно промальовувати зараз 1, 2, 3, 4, 5 ці листочки по 5 з кожної сторони. Ми даємо тільки загальну форму, зручну нам, бо ми стилізуємо. Стилізація може бути такою, як я пропоную. Стилізація може бути іншою. На каналі є і інша форма стилізації чорнобривця. Ви можете переглянути. Здається, ми стилізували минулий рік. Кожен запис нашої зустрічі в четвер зберігається на каналі Ukrainian Art. Ви можете підписатися на спонсорство, щоб мати доступ до всіх уроків на каналі, а також підтримати наш канал, оформивши підписку на місяць, ви можете потім з легкістю закінчити підписку через місяць або подовжити її. Мені хтось казав, я боюся підписуватись, бо буду знімати кошти. Але підписка на YouTube, вона максимально прозора, максимально безпечна. Це надасть вам і доступ до спонсорського контенту, і ранній доступ до відео. В нас кожен місяць виходить 4 нових уроки. Бачите, я зараз проходжуся по кожному листочку, ще й зеленим кольором, але трішечки залишаю, щоб і жовтий кольор проглядав. В нас кожний урок, він направлений на відпрацювання якогось з мазочки Петриківського розпису. І от в сьогоднішньому занятті найбільше, як ви помітили, мазочку горішок. Горішок складається з декількох мазочків котячим панцюком.
А ще в нас горішок буде не тільки в листі. Горішок буде в основі самого чорнобривця. Ось, подивіться. Ми бачимо чорнобривець в основному квіточку. Ось так. Але всі листочки тримаються в кувшинчику, чашечці. І ось цю чашечку ми не оминаємо своїм поглядом. Ми теж її стилізуємо. Чашечка збирає всі пелюсточки. І з бутончиками те ж саме. Чашечка зберігає в собі потім і насіннячко, коли квіти відцвітуться. А далі я беру знову тонкий пензлик. Я змішала синій колір і оранжевий. І в мене вийшов ось такий зелений. Цим кольором ми об'єднаємо композицію. Саме такий зелений він надасть нашій композиції контрасту. Не дивлячись на те, що він самостійно виглядає трішечки бруднувато, але в самій композиції він буде виглядати найкраще. Ось так я роблю. Ще по маленькому зернятку в основі. І контрастно обводжу контури листочка. Додаю декілька мазочків в сам листочок. Це також виділить вашу композицію. Виділить листя на білому тлі. Так само я зроблю і з іншим листям. Проводжу, об'єдную лист. І обводжу контур, додаючи декілька мазочків всередину.
Також темним кольором я додам оздоблення в чашечку. І те ж саме в бутончик. І навіть можна ось так розгорнути вусики. І в бутончику також. Не бійтеся, якщо вусики трішечки заходять на сусідні елементи. Так можна робити. Далі виводжу основну стеблину, приєднуючи квітку. І вона в нас буде виходити під листям ось тут знизу. Додам декілька травинок, гілочок. На травинки одягну листя для того, щоб підкреслити гармонію усієї композиції, листя я додаю гострим назовні, бо і великі листя в нас гостренькі. І з третьою гілкою те ж саме. Якщо я буду додавати на цю сторону листочки, вони перекриють квітку. В даному випадку це буде виглядати не дуже гарно. Я не хочу зрізати квітку так. Тому я просто додам травинку, яка подвоює цю лінію, і все. Так буде достатньо. А з іншого боку, щоб зберегти рівновагу, я додаю декілька зерняток. Аналізую свою композицію на елемент рівноваги. Дивлюсь, можливо, десь більша відстань між квіткою і листям. Можливо, десь не вистачає мазочку. І ось тут, бачите, в мене таке ніби пусте місце. Я додаю невеличку травиночку. І ось тут, з цього боку є довга, а з цього боку ніби пусто. Я додаю травинку. Можна дві, одну товстеньку, одну тонку. На контрасті вони будуть виглядати, ніби доповнюючи одна одну. Ось до цієї знизу теж можна додати тоненьку. Не хочу цю композицію перевантажувати дуже травичкою, тому на цьому і зупинюся. Залишилось тільки підписати роботу.
Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей!